Так, нарешті можу зустрічати у себе також на своєму літньому майданчику, я б так сказала, чемпіонів. І я думаю, вам варто зараз стати, долучитися до нас, тому що будемо виконувати зарядку чемпіонів. Доброго ранку також бажаю я вам. Олексію, вітаю з перемогою. Це дійсно круто. Я думаю, для історії України це просто приголомшує. Перемога, вітаю. Отже, сьогодні ви нам покажете свою зарядку чемпіонів. Я думаю, сьогодні стрибати рибкою ми нікуди не будемо, тому що у нас води тут точно немає. Але я думаю, те, що вас збадьорить зранку завжди і допомагає якось набратися сил перед різними чемпіонатами, я думаю, ми зможемо повторити. Да. Отже, що, яке перше право? Перше. Так, ну, традиційно, я б сказала. Скільки раз треба повторювати? 5 туди, 5 обратно. Так, друзі, повторюємо. Дивимось за нами. Мені трошки допомагає ще й волосся. Мені крутити обличчя. Так, наступна. Друга права. Бо так. Так. А чому ця вправа дуже корисна для чемпіонів? Воно хорошо розмінає позвоночник. Угу. Трошки мікрофончик ближче, будь ласка. Так, щоб наші глядачі чули і знали, чому ця вправа дуже корисна зранку. Тому повторюйте, не просто дивіться. Вона хорошо розмінає спину. Вот. А як це допомагає тим саме плавцям, тим, хто стрибає у воду? Можливо, і Марія також скаже. Просто вправа. Щоб не потягнути ні спину, нічого, щоб бути готовим к тому, що прыгать десятку или там тройку. Угу. Запам'ятали? Так. Ще є таке упражнення. Так. Теж розмінає тулуб. Просто займаємось, так? Так. Да. Нічого особливого. Але це все одно, так? Трошки да. Допомагає нашим м'язам, щоб потім нічого не. Так, ну давайте щось серйозне. Я хочу щось серйозне. Серйозне? Так, ну, а ну давай. Знаю. Ну стрибати дійсно. Плечики. Плечики, які плечики. А. Ну, вот так ще можна розтягувати. Так, боже, як. Це допомагає плечі розтягувати, щоб не боліли. Я думаю, це дуже крута вправа зранку, так? Ось, щоб прокинутись, вже кісточки розім'яти. Да. Я думаю, дуже класно допомагає. От розкажіть, що вас стимулює, можливо, до занять спорту? От, окрім того, що от, у вас є якісь змагання, от, які, можливо, ще? Ну, у мене мечта є, і із-за цього я тренуюсь. Яка? Олімпійським чемпіоном стати. Це вже чемпіон, так? Вже перша перемога є, перший крок до цього. Я дійсно бажаю, і вся команда Нового дня бажає, щоб це здійснилося. Марія, у вас? Ну, мне когда-то папа пообещал, что если я стану чемпионкой Европы, он мне купит лошадь. Так, я думаю, дуже класні мрії, бажаю вам, щоб все вдалося. Ну давайте ще одну таку заключну якусь вправу, так, щоб збадьорити наших глядачів, щоб вони знали, от, як займаються чемпіони, бачили, як вони доводять свою першість, отримують золоті медалі. Ну можна отак ноги, щоб вони розтягувати от цю частину мишці. Угу. Тобто ми маємо її відчувати, так? Да. Должно тянути. Угу. І вторую точно так же. Як часто у вас проходять тренування? Особливо перед змаганнями? В понедельник 2 тренировки, во вторник 2, в середу 1 тренировка, в четвер 2 тренировки, в п'ятницю теж 2 тренировки, і в суботу 1, в воскресенье вихідний. Боже, це майже тиждень, ви просто живете на тренуваннях. Слухайте, ну я вам бажаю, щоб далі у вас все вдавалося, нових перемог, нових медалей.